Державна фінансова інспекція, ми констатуємо факти в бухгалтерських документах. Тобто ми беремо звітність любого підприємства, центрального органу виконавчої влади і констатуємо факти те, що є в бухгалтерських документах. А це ніякі не видумки з Фейсбука. Це раз. Якщо ви думаєте, що в цих бухгалтерських документах ми знайдемо підпис Яценюка, то я дуже в цьому... Думаю, що вряд ли чи ми знайде, да. Тому що з усіх ревізій, яких ми провели, то ми знайшли тільки підпис Януковича один, і то резолюцію, да? Але всі керівники центральних органів виконавчої влади і всі керівники госмонополій призначаються Яценюком. І такий, наприклад, підприємства, як «Укрзалізниця», «Укрзалізпостач», «Укргаздобування», «Укрпошта», «Енергоатом», НАК «Нафтогаз» призначається розпорядженням Яценюка. І ці керівники є пов'язаними особами з Яценюком. Шановні народи, ми робимо акти ревізій планові і позапланові. І це наша основна робота. А не я повинен доказувати, хто в цьому винен. Браво, є Генеральна прокуратура. Браво. Я вам хочу сказати, що самі дві резонансні справи, які б ви там називали, вони політичні чи економічні, відносно Януковича, відносно Азарова, відносно Колобова, відносно Киви, це наші матеріали. І якщо ви хочете сказати, що ми щось фальсифіцюємо, то ви дуже помиляєтесь.